Бодай на мить відволікли від війни. У Дніпрі переселенцям з гарячих точок показали музей зоології. Це вже третя туристична зупинка для гостей Дніпра. До цього ознайомили з тваринним світом в одному з парків відпочинку. Після показали розмаїття ботанічного саду. Тепер екскурсія до експонатів історичної давнини. Як це було? Дивіться далі. Музей зоології при Дніпровському національному університеті зустрічає гостей. Шимпанзе, сови, вовки, рисі та ще майже 2000 експонатів. На тваринний світ прийшли подивитись переселенці з гарячих точок. Особливо розбігаються очі в малечі. Кіти! Для переселенців це вже не перша екскурсія. До цього їм вже показали ботанічний сад ДНУ, а ще познайомили з пухнастими мешканцями в одному з парків міста. Перша наша екскурсія була на яхт-клуб «Січ». Там дітки змогли, погратися з живими звірми, вони змогли погуляти. Це була дуже весела екскурсія, це було на початку війни, і люди ще дуже переживали, і треба була якась моральна розрядка. Ми її зробили. У зоологічній колекції є експонати, яким більш ніж століття, а деяким видам немає аналогів в Україні. Ворог хоче вбити не лише нас зараз, він хоче зруйнувати, спотворити наше середовище для майбутніх поколінь. Тому Департамент екологічної політики і Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара вважає, що це вкрай актуальна проблема, на вирішення якої також будуть спрямовані наші зусилля у межах співпраці за даним меморандумом. Все буде Україна. У музеї кажуть, екскурсія – це спроба хоча б на мить відволікти переселенців від жахіть війни. Побачити унікальну колекцію запрошують і гості міста, і дніпрян. Наразі Дніпропетровщина прийняла вже понад 300 000 переселенців. Ольга Величко, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».